Привіт, друзі. Привіт всім тим, хто зараз тут знаходиться. Привіт, хлопці, дівчата, привіт всім. І привіт всім тим, хто нас дивиться зараз наживо. Дуже нам хотілося нарешті заспівати, заграти для вас. І от маємо таку можливість. Навіть не можу стримати своїх емоцій, наскільки мені зараз хочеться, і нам всім хочеться співати пісень, яких ми не співали вже майже 2 місяці, а так постійно дуже сильно хотілося їх співати. Ідея виникла, і от зараз все так склалося, що разом з МАУ і аеропортом Бориспіль і Українською біржею благодійності ми вирішили зробити онлайн-концерт саме в Борисполі, на чудовій насправді локації, і вона відповідає нашому настрою насправді. Дзвенить, наповнює нас містом, май не влить, най буде серце чистим, тілець на два, веселий сміх та сльози, твої слова, нам не по дорозі, бачиш на стіні. Тисяч людей, і ну, це прекрасний результат за півроку підготовки, насправді. Ми почали рухатись до НСК Олімпійський, і в нас все було готово, в нас стартував продаж, в нас прекрасна динаміка продажів квитків. Коли створювалась компанія «Без обмежень», я пам'ятаю момент, коли ми сиділи з Олегом Ходачуком і Максом Ткаченко, продюсерами гурту «Без обмежень», і планували концертну активність «Без обмежень», то вже тоді стояла планка, яка називається НСК Олімпійська. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали, якщо
недосяжна нам чи небо, така цнутлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе. Все світає твоїм світлом, відлуння в горах, шепіт голосно. А я захочу стану вітром, словити тільки посмішку одну. Чому до зорі запалали? Пробивається крісли, не прокидайся ще зарано, не прокидайся трохи, трохи ще поспи. Саме на 21-й, тому що олімпійський концертна програма і взагалі ідеологія цього концерту, і взагалі ідеологія без обмежень, вона дуже-дуже тісно пов'язана з поняттям незалежність, поняттям патріотизм, поняттям, без перебільшення скажу, з поняттям єднання нації, насправді. І нація єднається в знакові моменти в своєму житті. 24 серпня – День незалежності нашої держави. День незалежності і взагалі незалежності, за яку ми боремося і сьогодні, на жаль. Тому було вирішено перенести саме на День незалежності, але вже 21-го року. І він обов'язково відбудеться, і ми зустрінемося великою родиною українців, які сповідують одні цінності насправді. Ти в мені живеш не дарма, тебе наче тінь занесло під браму. Ти була потрібна, знаєш сама, як посмішка мами.
якби тебе не любив, я зможу любити сильніше 100 мільярдів снів, і мені тут тихіше. Я напишу тобі листа, я надішлю лун на устах, душа моя, душа моя. Вечір у пірваних фраз, ранок стану у слова, ніч би може склеїла нас, та рветься основа. Якби я тебе не любив, ти би сльозами не милась, ти не уявляєш, я би хотів, щоб ти зупинилась. Я напишу тобі листа, я напишу на устах, душа моя, душа моя. Я напишу посеред бою, розстріляний і бездиханий, воскрес під твоєю рукою, накладені зверху плити, так важко їх нести часом, де сяє твоє біле личко, так світло і ясно. Тону, тону, не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону. Тону, тону, не плю без тебе, там, може, вже не треба, бо в тону. Пив повітря твоє на світанку, водичку пив до останку, та з вечора тепле ліжко стало холодним до ранку. Бачитись не з тобою навік би в них залишився, та давні в мене безсоння, а з кулею в серці спокійніше спиться. Тому, тому не
тебе, там може жити не треба, бо в тону, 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 не знаю, що робити, та як без тебе жити, я тону. Ти застряла в моєму серці, як куля посеред бою. Насправді ми вже почали працювати над новим альбомом. Ситуація настільки змінила всі плани взагалі в світі і наші в тому числі. У нас було все заплановано. Завершення туру на підтримку альбому «Мільярди» концертом на Олімпійському 24 серпня. Далі мав розпочатись тур на біс з підтримкою альбому «Мільярди» український і тур альбому «Мільярди» всесвітній, де було заплановано близько 50 концертів, з них величезна кількість вже була відправлена в продаж, тобто вже були активні квитки, вже люди купували квитки і чекали нас в своїх містах. Ну, ми чекаємо результатів, чим закінчиться карантин, як закінчиться пандемія і як це все стане можливо реалізовувати в світі. Хіба завжди так прості рве і вчити на зустріч там реві зликий осяює усе живе з його теплом, але стає великим, осяює. Нехай летить, як плачеш ти, з тобою те саме, бо я живу іменем твоїм, палають наші зорі уста твої, як казка наяву, приборкують, підкорюють простори твої вуста. Весь цей світ до твоїх ніг, весь цей світ не вартий сліз твоїх, на і все летить, і три чорти. Весь той світ нехай летить, як плачеш. Нехай летить, як плачеш ти. Увесь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий слід твоїх.
Друзі, наступна пісня, вона називається «Зима». Давайте її заспіваємо. «Зима», будь ласка. Зачекай, зима. Зачекай, невідома. Я терпітиму тебе, але вона точно зірветься з дому і полетиш далеко. Та й теплий край, ти не йди, зима, сюди не йди, повернеться вона. Yeah.
порушених містах шукалися люди. По безшумних номерах хулалися. Ти танцювала танець душ, затихла навіть вулиця. Я завмер тоді і так, зізнатись захотілося. Без тебе хто я? Ти сонце моє, давай зі мною літати в небеса. Без тебе хто я? Ти сонце моє, давай зі мною літати в небеса. Не розповідай бажання, бо не збудуться. Трохи зачекай ще мить і закрутися. Поливись навколо світ, як тобі всміхається. Знаєш, все ж таки мабуть, я тобі зізнаюся. Без тебе хто я? Ти сонце моє, давай зі мною літати в небеса. Без тебе хто я? Ти сонце моє, давай зі мною літати в небеса. Друзі, наступна пісня з альбому «Мільярди», називається вона «Моя земля». І вона, це не просто пісня, це пісня, яка написана для музичної збірки, яка називається «Так працює пам'ять». І цю збірку українські музиканти створили про одного хлопчика. Насправді, він би зараз був би молодим чоловіком, молодим мужчиною, але залишився назавжди хлопчиком, 15-річною дитиною, насправді. Даня Дідік, я говорю саме про нього, він загинув в 2015 році від терористичного акту, від вибуху, який стався в Харкові під час ходи українських патріотів на честь річниці Революції Гідності. Відбувся вибух і загинуло четверо людей, серед них був Даня Дідік, він був наймолодшим. І українські артисти, українські волонтери захотіли створити музичну збірку, яка називається, я повторююсь, «Так працює пам'ять». Ми з великим задоволенням написали пісню для цієї збірки. Вона також ввійшла до альбому «Мільярди», вона називається «Моя земля». Вона, друзі, про нашу з вами землю, про нашу з вами незалежність, про наше з вами завзяття, про нашу з вами впертість і про нашу з вами неминучу перемогу. «Моя земля», будь ласка. Не поваляюсь за минулим, убитим шашлем незнайомим. Високі думи про минуле.
тебе на порозі. Речі зібрані мої ще вчора. Я готовий піти вже хоч зараз. Поглянь навколо, яка ніч прозора. Я готовий піти по дорозі, яку нам герої малюють на небі. Я чекаю тебе, бо невдовзі вже буде важкою дорога без тебе. Нові пророки, голоси їхні добрі вже чути, а навколо старі пороки, злості праведної повні груди. Бийте мене, я не впаду, зацілуйте, ай так правда моя. Ви хоч вбийте мене, та я знов встану. Тут мати моя, тут діти мої. Пісня називається «Хочеш». Будь ласка. Посеріли нитки наших думок, плетуть собі клубочок. А часу нема, і сил вже нема, і душі забились в куточок. Посивіли батьки, як один день відчували нам двері з тобою. По краю землі рука в руці, і подих ще завмирає. Померти б з тобою в один день, то так не буває. Хочеш, я знімеш зіринку, хочеш, я в руках ластінку, а хочеш, під вікно залишусь,
закарбовані спогади назавжди не дають спокійно спати. Розбивається сон на частини фраз, які неможливо зібрати. Вересневі дощі заливають враз, світ промок, зв'язку немає. А як хочеться знову відчувати нас, наповнених сонцем, любов'ю до краю. Мій демон і Бог назавжди вдвох, душа навік присягає померти б з тобою один день. Померти б з тобою один день, та так не буває. Хочеш я зміниш зімку? Хочеш я в руках лазівку? А хочеш відкну Дякуємо, друзі. Хочеться заграти пісню, без якої абсолютно ніяк. Ми задля того навіть двері привідкрили і зробили нам трошки більше повітря. Без неї ніяк, друзі, поїхали. вона до тебе.
кажу тобі. Don't, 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 don't cry. Повернися, вона, повернися, вона до тебе. І може так, так світло і так тонко. Народиться його серця биття в її долоньках. І може там тонути в кольорі неба. Він може сам, але без неї не треба. Бо без неї не я. Пісня називається «Моя країна» і написана вона в 2006 році, але вона актуальна була і 6 років тому, і сьогодні. І тому що вона написана про наших українських героїв, хлопців та дівчат, синів та доньок українського народу, які, незважаючи на небезпеку для власного життя і в потрібний момент зрозуміли, що вони потрібні своїй державі і стали на захист нашого з вами мирного неба. Ми з вами, друзі, більше 6 років живемо в Україні, в якій йде війна. Ми не всі помічаємо цю війну, ми думаємо, що війни, власне, якби, можливо, і нема, тому що вона нас особисто не стосується, але кожен день гинуть українці, втрачають здоров'я українці. І під час російсько-української війни, тобто російської агресії проти української держави, загинуло більше 14 тисяч людей. 14 тисяч українців. Це величезна трагедія, сучасна трагедія українського народу. Мені хочеться, щоб ми завжди пам'ятали про цих людей, про загиблих, щоб ми пам'ятали про живих, щоб ми допомагали українській армії, щоб ми допомагали українським медикам, як ми це робимо сьогодні. Щоб ми не забували тих людей, від яких залежить наше майбутнє, друзі. Тому що без української армії, без українських вчителів і без українських медиків нам ніяк і нікуди. Тому звертаємо увагу на цих людей. «Моя країна» – пісня, яка про наших сучасних героїв. Це молитва про те, щоб все це завершилось, але завершилось, друзі, нашою з вами перемогою, тому що з нами Бог і з нами правда. Моя країна, будь ласка.
плакала щоночі, що ти сама, що холодно на дворі, а за вікном зима. Ти та хотіла в небо, не змогла, небо зачекає, прийде ще хвилина твоя. Друзі, не хочеться цього казати, але ми вже дуже-дуже наближуємося до завершення нашого концерту. Мені дуже хочеться, завжди я так кажу, коли ми граємо офлайн, тобто наживо, і в цьому місці люди починають пласкати в долоні і казати, що ні, це не остання пісня, і так далі, і так далі. І це, власне, я відчуваю, що так відбувається за вас вдома зараз, і ви вдома робите приблизно те саме, що на концертах. І після цієї пісні, безперечно, ми зіграємо ще на біс трошки. Але перед тим я би хотів подякувати всім тим людям, які зробили можливим оцей концерт і всю цю локацію, і всю цю організацію, і всю безпеку, і тим людям, до речі, які ходили і постійно бігали за нами з масками і говорили нам про те, щоб ми їх одягнули, і це абсолютно правильно. Мені хочеться подякувати керівництву та всьому персоналу компанії «Міжнародні авіалінії», дякуємо надзвичайно, та аеропорт «Бориспіль».
Євген Дахне, Георгій Зубко та Павло Рябікін. Дякуємо вам, друзі, я вас сьогодні тут бачив. Ірина Гуцал, Українська біржа благодійності. Дякуємо за те, що ви розмістили наше посилання і допомагаєте всім нам разом зібрати кошти для наших українських медиків. Дякуємо надзвичайно. Технічна компанія – це компанія Alight, компанія IQTech. Ви просто красавчики, зробили неможливе сьогодні. BO Agency – Аліса Хачатурян, Наталя Крикун, Катерина Пилипчук. Дякуємо вам за те, не тільки за сьогоднішній концерт, а за все те, що ви робите для «Безобмежень». Це дуже-дуже-дуже круто. Женя, директор гурту «Безобмежень», Євген Гурюнов, дякую, друже, я тебе бачу. Він сьогодні також зробив все для того, щоб цей ефір був можливим. Технічний директор Олександр Збродський, саунд-продюсер гурту «Безобмежень» Артур Даніелян, дякуємо надзвичайно. Творчий продюсер гурту «Безобмежень» Максим Ткаченко, його зараз з нами тут нема, але він дивиться трансляцію, я впевнений. Привіт, друже, дякую за все. Генеральний продюсер гурту «Безобмежень» за сумісництвом «Мій кум» і співавтор багатьох класних треків гурту «Безобмежень» Олег Ходачук, дякую, друже, за все. Юридична компанія «Леза» Наталя Федик, дякую за всі юридичні намагання рішити всі питання, які... Ну, якщо чесно, в компанії «Лезо» з гуртом «Безобмежень» майже немає роботи, тому що ми дуже відповідально ставимося до законів України і, ну, і нема з чим, в принципі, працювати, але ми все рівно співпрацюємо. Компанія «Лезо», дякуємо надзвичайно. Режисер, мій друже, Артем Григорян, це просто геніальний хлопець, який... робить чудеса з нічого. Друже, я тобі надзвичайно вдячний і всій команді твоїй, я не маю можливості перерахувати всіх особисто, але ти мусиш знати, що це прекрасна історія і ти є великим рушійною силою цієї історії. Дуже дякую. Не прощаємося ще, але ну майже, я завжди кажу це на концертах. Зараз буде остання пісня з офіційного трек-листу. Та? От офіційний трек-лист сьогоднішнього концерту мережевого – це пісня «Не мовчи». Давайте її заспіваємо разом. Ви не сачкуйте, співайте біля своїх екранів. Поїхали. На дотик не моя знайомий пісні смак. Yeah.
Так, ну, дякую, всім дякую. Ми зіграємо для вас дві пісні, ті, які ми без перебільшення вважаємо найцікавішими для вас і для нас. І без неї ніяк, поїхали. Без неї просто
просто не треба. Окей, прекрасно, прекрасно. Ми сьогодні провели вечір. Друзі, наостанок найромантичніша пісня, певно, що гурту «Без обмежень» за всю історію, певно, я впевнений, з того всього, що ми навитворяли за 20 років, ця пісня найромантичніша. Я хочу, щоб ви ще раз всі разом з нами поспівали цю пісню. Ще раз вам нагадаю, що НСК Олімпійський переноситься на 24 серпня 2021 року. Там ми зустрінемось з вами у величезній кількості. Маю надію, що саме так і відбудеться. Дуже хочу подякувати нашому прекрасному струнному квартетові. Дякую, дівчата і хлопець. Та, ви, як завжди, чарівні. Ми з вами дуже давно співпрацюємо і будемо ще багато часу проводити разом. Дякую надзвичайно. Прекрасне вокальне тріо, три прекрасні дівчинки. Дякую вам надзвичайно за сьогоднішній вечір. Ми з вами також не раз ще побачимось. Хлопців з гурту «Без обмежень» ви добре-добре знаєте. Ігор Рибар, гітара, клавіші, співзасновник гурту «Без обмежень». Максим Луценко, кларнет і транспортний директор «Без обмежень». Олександр Васильович Адаменко, бас-гітара гурту «Без обмежень». Олексій Бережний, барабани і дуже велика кількість аранжування «Без обмежень». Дякую надзвичайно. Андрій Радько, нерви, душа та серце і величезний танцювальний талант гурту «Без обмежень». Дякую. Женя Горюнов, директор. Олександр Збродський, технічний директор. Артур Даніелян, саунд-продюсер гурту «Без обмежень». Максим Ткаченко, продюсер гурту «Без обмежень». Олег Ходачук, генеральний продюсер гурту «Без обмежень». Сергій Танчинець, ваш покірний слуга, скромний вокаліст і чуть-чуть німножко продюсер і саунд-продюсер все того ж гурту «Без обмежень». Ми вас всіх надзвичайно любимо і чекаємо вас на наших концертах. Зорі запалали, поїхали. Запалали, зорі запалали мені. Чому так зорі запалали, зорі запалали, якщо ти була лагідна, як море, ти недосяжна, наче небо, така цнотлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе. І все світає твоїм світлом, відлуння в горах, шепіт твого сну. А я захочу стану вітром, зловити тільки посмішку одну. Чому ти зорі запалали, зорі запалали? Зорі запалали навесні. Як нам зорі запалали, зорі запалали і сні. Коли туману вже не стало,
забивається крісли. Не прокидайся ще зарано, не прокидайся трохи, трохи ще поспи. Закрию промені собою, побудь зі мною промчечу. Дай я надихаюсь тобою, дай я намріюсь, доскочу. Дякую, друзі, за те, що ви були сьогодні з нами. Слухайте гарну музику, слідкуйте за Безобмеження. Любіть Україну і все буде добре. Підтримуємо своїх героїв. Щоб тих зорі запалали, зорі запалали навесні. Як нам зорі запалали, і кожному. Дякуємо, друзі. Всім. Дякую, Безобмеження. Дякуємо, друзі.